Всем привет, я Сошин Артур, мне 21 год. Я думаю, этот проект поможет мне обрести уверенность в себе. Комплексы связаны, скорее всего, с детством. Надо мной частенько издевались. Я начал заниматься по классу фортепиано, и на мной начали издеваться: «Тю, ты дурак, зачем тебе там пианино, ты что там?» Как это, в принципе, частенько бывает. Мне просто повезло с педагогом в школе. Он говорит: «Я хочу сделать вокальный кружок, будешь там участвовать?» И после этого я как-то начал петь, открываться с этим, мне это нравилось. Хочется заниматься именно этим. Я постоянно об этом думаю, мечтаю. Только вперед, только вперед. Здрасте. Как вас зовут? Артур. Что вас привело в музыку? У меня появился педагог в школе, который мне дал понять, что у меня есть талант, и им грех не воспользоваться. Поверил в вас? Именно. А какая ваша мечта с самого детства? Мечта с самого детства — это как картинка в голове. Сцена, толпа, которой не видно края, и один свет — луч света. На вас. Именно. Ну, практически сбылась, потому что сегодня вы имели возможность выступить на таком замечательном шоу, показали себя, зажгли зал. И всей толпы не видно, потому что нас же смотрят телезрители, и вы их не можете видеть, но их толпа, их огромное количество. И действительно, это здорово, что вы пришли, у вас действительно есть талант. И есть... Пели очень проникновенно. Пели здорово. Я могу сказать, что... Если бы чуть раньше, я бы с удовольствием предложил вам быть в своей команде, потому что модный, слушающий явно современную музыку, хорошо интонирующий. Были нотки, где вы плавали, но с кем не бывает. Вы не должны расстраиваться, это не отрицательный результат, это определенное препятствие, через которое нужно пройти, чтобы перейти к новым горизонтам, к новой вершине какой-то. Спасибо. Може, пісня, вона дуже така уривками, і неможливо почути весь діапазон голосу. Ми зможемо. Скажіть, будь ласка, а от ви стоїте на сцені, і направлений світ на вас, толпа безгранична. Що ви поєте? Що ви поєте? Это будет медленная лирическая песня, которая должна просто взять вот так вот за душу, за сердце, и чтобы люди, каждый по-своему это понял, донести его. Я решил, что
попробую зажечь, можно так сказать, что возьму этим быстрой энергичной песни. Дякую вам за вибір пісні. Я просто хотів дати вам пораду. От якщо ви хочете, щоб ви стояли коли-небудь на великій сцені перед натовпом людей і був промінь світла на вас, ніколи, ніколи, ніколи про це не мрійте. Мрійте про те, щоб ви співали, неважно де, на сцені, в студії, вдома, в душі. І в той момент, коли ви співаєте, промінь світла йшов через вас. Вам було так добре в цей момент. Якщо це станеться, тоді натовп і все решта прийде само. Це моя порада. Дякую. Удачі вам. Дякую большое. Не розстраивайся, Арчи. Все, окей. Самый лучший, самый лучший, самый лучший, самый лучший. Лучший. Сошин! Сошин! Артур! Самый лучший. Ну так, тихо, тихо йдет. Я декого в команду вибрав, хто співав менш впевнено. Але я завжди в кожній пісні, в кожному голосі стараюсь знайти щось, що мене може зачепити, щось, що я бачу, ну, той зв'язок з космосом, да? От ці пісні, в мене його не було. Папіни носки, папіни носки, папіни носочечки! Саме лучше. А, Арчі, ти на самом деле... Мама. Знаєш? Мамочка. Це моя улюблена пісня, ви її заспівали, дуже дякую. Вас любить камера, вас любить сцена, вас любить публіка. Ви тільки вийшли і зразу всі здійнялися. І нехай Святославом заборони мріяти, а я вам кажу, мрійте. Мрійте будь в якому напрямку, тому що мрії заведуть вас туди, де вам місце. Давайте вас живемо. Молодець, Сонечка. Я дуже засмучена, але я вас вітаю. Ви виступили перед цією країною і принесли нам море задоволення. Щасливо вам. Засмучитися. Побачення. До зустрічі. Мама. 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 До свидання. До свидання. Рівно за тиждень. Подія, яку обговорюватиме вся країна. Енергетика, драйв. Вообще, улет, клас. Все чотири тренера повернулись к вам. Гладіаторська битва, да. Поэтому я приглашаю вас в свою команду. Наша донечка здобула прихильність чотирьох тренерів. Унікальні вокальні тактики учасників. Я вмію розмовляти дитячим голосом. Неочікувані перетрубації. От що, а шоу він мені зробить? Я прям жду какие-то вот голоса, які прям ідеально должны. Ви його тільки що пропустили. Новостворені колективи. Підпоем дует з Святославом. Це круто. Це шоу, про яке знають у цілому світі. Україна сьогодні в тренді в мировому. Долі змінюються тут. Посвіті мене всі. Побачте все на власні очі. Бог вам дав талант і красивий тембр. Вірте в себе.